щось є. Доволі так. Опа. Да. Друзі, і є в мене суперзнахідка. Мої вітання, друзі. Ну що, приїхав на одну таку територію, в принципі, хотів заїхати туди, вдалі в ліс, не виходить. Ото дерева понападало, ніхто їх не забирає, нічого. Ну що, будемо тут щось шукати, будемо проводити якусь розвідку. Можливо, нам сьогодні щось із вами вдасться знайти щось цікаве, так що сідайте позручніше, і хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся. Вам не важко, мені приємно. Побажайте мені удачі, я починаю свої пошуки. Слава Україні! Насправді, друзі, сказати, я тут взагалі вперше, я тут ще взагалі ніколи в житті не копав. Я знайшов цікаву територію, навіть попадається кераміка, там де неподалік є димові ями, але чомусь там сигнальчиків не було. Що мені вдалося знайти, друзі? Ось такого буратоса і одну радянську монету. Ну там, друзі, тільки що я знайшов, це взагалі крик душі. Спочатку я щось не повірив, що це. Дивимося разом. Так ви ще послухайте. Так, тут більше нічого начебто немає. Давайте дивитися разом. Це те, що я люблю, друзі, середньовічна монета. Ось вона. Я спочатку думав мідяха. Ні, друзі, це срібло, просто воно окише. Ще зверніть свою увагу. Бачите, по краях білий метал. Ну, я впевнений, друзі, на 100%, що це срібло. Ось і інша сторона. Може, це якийсь білончик. Ну, якщо чесно, я не можу навіть зрозуміти, що за монеточка. Не можу, абсолютно. Забираємо. Якось спробую відчистити та обов'язково вам покажу. Є. Перше є. Щось є. Доволі так не глибоко, але все одно може бути щось, друзі, цікаве. Щось зі желіза. Опа. Викинув коло катушки. І це у нас, друзі, напильник. Доволі так цікаво на такій глибині. Ну, в будь-якому разі забираємо наш мородяк, щоб наступним камерадам не попалось. Знаєте, друзі, чому я тут шукаю? Ви тільки гляньте на ці пагорби, тут взагалі фантастичні краєвиди, я вам кажу. Тут, ну блін, кайфуєш, не то що сказати. Головне, щоб були знахідки. І, друзі, я викопав те, що в мене зараз таке серце. Дивіться, яка яма. Доволі така достойна, я вам скажу, півтора штика. Хоча я не впевнений, що вона була на самому низу, бо те, що я... 62. Я краєчком ока побачив, друзі. Динарій. Схожий на динаріка. Та ви що? Дивіться. Схожий на динарія. Лімес. Яка жінка. Да, друзі, динарій. Та ви що? Ух, ти що? З диркою? Де та я водичка? Де водичка? Та ну й. Хіба таке можливо? Я щось не вірю, щоб, друзі, таке було можливо. Бог знати, куди заїхав і динарій. Ну, та да, в дійсності динарій, я вам кажу, з диркою і трошки окислі. Ну що, зараз відмию, вам краще покажу. Звичайно, друзі, стане ахті. Ну, я навіть близько не сподівався на таку знахідку посеред лісу. Якась жінка, здається, якась жінка. І дирочка в нас. Хіба таке можливо знайти в лісі? Поїхав, Бог знати куди, можна сказати, що навгад. І дивіться. Супер. Ну, ще можу сказати, хоча не срібний, але такому радий, друзі, такому радий, суперово. І тепер що я можу сказати? Мушу, друзі, ось тут крутитися. Один є, супер. Який звук, друзі, сигнальчик. Ха, цікаво. Ну що ж, давайте подивимося разом, що тут є. Так. Ого, друзі. Ай-яй-яй, бубінчик чи що це таке? Ой-ой-ой. Трошки зі втратами, ще гляньте. Ого. Що це таке? Цікаво, зараз вам краще, друзі, покажу. Тут, звичайно, що потрібна ваша допомога. Я взагалі не можу зрозуміти, що це. Ось тут починає руйнуватися. Схожий на дзвіночок, мені здається, бубінчик. А ви як гадаєте? Ну, щось обов'язково, старесеньке, друзі. Щось обов'язково. Ну що, продовжуємо далі шукати. Супер. Хочу сказати, ще півтора години тому я ходив засмучений, тому що вверху там взагалі ніякого, нічого взагалі немає. Ні кераміки, ні чорнозему, нічого. Навіть домових ям немає. Ну зараз моя думка, ну просто фантастично змінилася. Зараз я буду ходити по цих таких спусках крутих. І подивимося. Здається мені чомусь, що внизу йшла вода. Мені це здається, бо там такий крутий спуск.
Ось так. Ну що, продовжуємо далі шукати. Для мене коп, друзі, вже вдався. По-перше, є срібло, по-друге, є динарій. Бог з ним, що він лімесний із дирочкою. Це все одно приємно, чим нічого. Ну, а далі будемо бачити. Не будемо забігати, друзі, наперед. Щось викопав, дивіться. Я ще поки нічого не відтягував, друзі. Ну, напевно, що вістря. Давайте дивитися разом. Опа! Да. Ух ти що! Переплетя на КР. Да, вістря, друзі. Все-таки я кераміку був знайшов раннього КР. Хоча гляньте, який масивний. Зараз вам краще покажу. Я такого насправді мріяв знайти. Він тут начебто йде плетяний. Дивимося уважно. А я ще ходжу тут і думаю, чому тут так сильно скопано? Тепер зрозуміло, чому навіть немає кольорових сигнальчиків. Ось, дивіться, оце гарний артефакт. Такої форми я, напевно, скоріше за все, що перший раз знаходжу. Так, перший раз. Чудовий екземпляр в колекцію. Ну що, продовжуємо далі шукати. Є в мене, друзі, сигнальчик. Давайте подивимося, не схоже на те, щоб був шнарпнель. Хоча в моєму випадку може бути і шнарпнель. Давайте дивитися разом. Опа. Є, друзі, що це? Пряжечка, дивіться яка. Тільки не можу збагнути, чи це черніхівської культури, чи це все-таки тих ранніх слов'ян. Зараз вам краще, друзі, покажу. Дивіться, фантастична пряжечка, ні? Ще одна поповнення до колекції. До речі, ножики тут і теж трапляються, вже знайшов майже 2 штуки. Пізніше вам обов'язково покажу. Забираємо. Третій, друзі, запитали мене, як я знаходжу місця, кинули мені фотографії мого району і, в принципі, сусідніх. І в кожному селі, що відбувалося, і в цій книзі, в принципі, пише. Кожне село тут підписано, а далі собі орієнтуюся. Тут приблизно пише, де знаходиться, але місце потрібно самому знаходити. Так що тут є будь-яке село, ну і, в принципі, собі їду і так орієнтуюся. Тільки що викопав таку штучку, на перший погляд який шмурдяк, так? А зараз вам, друзі, дещо покажу. Так це ж у нас вістря, трьохгранна йде. 1, 2, 3, вістря. І тут у нас трошки лопло. Ну це вістря, це 100% вістря. Забираємо. Якби не звернув увагу, насправді кинув би на шмурдяк. А як вам така находка? Звинить, як, я не знаю, якась кришка від банки. А це у нас, друзі, тюльова сокирка. Так, тюльова сокирка. Якщо я не помиляюся. Звичайно, що не помиляюся. Ха, непогано. Та й непогано. Ще одна в колекцію. Доволі в такому непоганому стані. Так, не в поганому стані, друзі. Забираємо. Друзі, це якесь місце взагалі непередбачуване. Де я знайшов? Напевно, скоріше за все, що в цій частині я знайшов одразу коло дорожки тюльову сокирку. Тобто я був знайшов якусь штучку, і бачите, така тушка. Друзі, і є в мене суперзнахідка. Ай-яй-яй-яй. Зігнута, на превеликий жаль, зігнута. Ще одне колечко. На превеликий жаль, бачу, воно почало руйнуватися. Це не то, що я його пошкодив. Ні, це він почав руйнуватися. Вау, роза вітрів. Ой-ой-ой, на превеликий жаль, сипеться. Я не знаю, чому він сипеться. Чи тут і такий ґрунт? Ну, але бачу, лопату я теж приложив. Непогано. Ну, не краса. Погодьтеся, дивіться. Ей, боже, на превеликий жаль. Я не знаю, чи я попав, чи я його просто насправді таким викопав. В будь-якому разі забираємо. Чудова знахідка. До речі, покажу, яку я штучку був ще знайшов. Може, його хтось підкаже, може, оце одного періоду. Не знаю, друзі, чи передасться, чи ні. Справжній лось. Коричневий. Перший раз таке бачу. Чи це олень? Дивіться. Ось там пробігає. Дивіться, бачите, побіг. Дивіться, як швидко побіг. Крутяк. Оце в мене знахідка. Дивіться, і глибина доволі така непогана. Я вам зараз покажу, друзі. Я вам зараз все покажу. Дивіться. Ух ти що. Я щось сам одразу не зрозумів, що це. Ух, ви що? Що це таке? Накладка чи що?
Зараз спробую, друзі, відмити та вам покажу. Дивіться, одна сторона, а інша, дивіться, яка красива. Ух, ви що, позолота в нас збереглася даже. Ух, ви що, я даже не знаю, що це таке насправді. Ну що це може бути, масивне дуже. Дуже масивно, друзі. Може, якась канінка. Хто його знає? Я не знаю, якщо чесно. Може, його хтось знаходив? Пишіть. Важкеньке, важко таке пропустити, насправді. Дуже важко. Да, оце тут і дорога, я вам скажу. Тут я би своїм автомобілем би взагалі би не проїхав. До речі, я вже до нього і прямую. Будемо завершувати на сьогодні свої пошуки в лісі. Доволі така непогана територія, я вам скажу. Одне радує, що я зачепився за те, скажімо так, поселення реальних слов'ян. Ну що, показую вам, друзі, свій результат. Так, що у нас вийшло зі шмурдяка? Один ножичок, другий, там третій, друзі. Там ще є пару штук, здається, в сумці. Ось такого дрібного сміття трошки є. Ще плюс в рубзакові. Ну, а більш-менш приємно, ось такий, в принципі, результат. І динарик у нас є, і здається, що срібло. І, до речі, я вам ще не показував. Найшов коло цього персня. Що це таке, Бог його знає. Можливо, шмурдяк, можливо, я навіть не знаю, для чого воно служило. І колечко дуже сильно порадувало те, що не знаю, чи я лопатою попав, чи не лопатою. І фаворитніша знахідка, я навіть не знаю, чи вказати, що вона фаворитніша. Під кінець копа, друзі. Ще гляньте, який колір симпатичний. Два вістря, в принципі, ось такий бубінчик, чи що, динарій. Ось такий результат. І сказати, друзі, чи я повернувся на це місце, скоріше за все, що ні. Я просто для себе роблю розвідки і шукаю якісь перспективні місця. Тут я походив максимально, побачив, що тут немає що шукати. Максимально, що міг знайти, те і знайшов. Так що дякую, хто переглядав цей відеоролик. До побачення, друзі, та бережіть себе. Зустрінемося з вами обов'язково у наступній серії.